Вітаю, друзі! Це проєкт «На часі». Мене звати Катерина Терещенко. І у нас у гостях Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна». Вітаю вас, Микола. Вітаю. Почати все ж таки хочеться з нагальних питань, дійсно, з останніх новин. Перед початком саміту Східного партнерства в середу в Брюсселі відбудеться зустріч новообраного канцлера Німеччини Шольца, президента Франції Еммануеля Макрона та президента України Володимира Зеленського. Взагалі-то планують говорити під час цієї зустрічі питання про розблокування нормандського формату, питання ескалації Росії щодо України. Тобто ми можемо розраховувати на підтримку вже і Німеччини, і Франції під час цієї зустрічі? Ну, за формою такі зустрічі дуже важливі. Хоча, насправді, якщо подивитися змістовно, то формат Східного партнерства себе значною мірою вичерпав. Ну, це задумалася ця концепція як перехідна форма низки країн пострадянського простору до Європейського Союзу. Їх не хотіли брати до Європейського Союзу, але зробили для них таку, якби, не вищу лігу, а першу лігу перехідну, щоб потрапити в вищу лігу в Європейський Союз. Але складність цього Східного партнерства, про це треба говорити, що фактично Східне партнерство розділилось на дві категорії країн. Якби перша категорія – це ми, Україна, Грузія, Молдова. Молдова, зокрема, після обрання Санду, ну, якби, тримається чіткої проєвропейської позиції. І ці три країни, ну, фактично готові вже до реальних кроків і доступу до НАТО, і до Європейського Союзу. Решта, Азербайджан, Вірменія і так далі, ясно, що ну, далекі ще чи до... Чи не дотягнуть? Да, да. Я вже мовчу про Вірменію, яка, ну, при всій повазі, все-таки під сильним впливом Росії, подається голосування Організації Об'єднаних Націй, вони голосують за Росію в кримському питанні. Так. Значить, точно в них не європейський підхід. Білорусь була спостерігачем, вона зараз взагалі в стороні, так, ну, це зрозуміло при теперішній ситуації. Таким чином виходить, що, ну, якби, є Україна дві категорії. Україна має перспективу. Да, дві категорії країн абсолютно очевидно. Тому я думаю, що нам цих, якби, штанців Східного партнерства треба потихеньку якось, значить, вибиратися і триматися оцієї трійки. Грузія, Молдова, України, бо ця трійка прописана і в форматі руху до НАТО, на всіх документах натовських, і те ми б тоді синхронізували з Європейським Союзом. Тому я бачу дві завдання, ну, мовно кажучи, що президент і Україна мусила б робити. Перше, звісно, це як форма контактів з лідерами європейської спільноти, і якщо, ну, з Макроном, ну, ситуація більш-менш зрозуміла в тому плані, що він не сьогодні при владі, ми знаємо плюси і мінуси, його позицію і так далі. То, звичайно, Німеччина сьогодні надзвичайно важлива, тому що новий канцлер Шольц. І, звичайно, нам треба, ну, якби, якнайшвидше Німеччину вмонтувати в систему координат. І перші заяви Німеччини, я вважаю, що оптимістичні, ну, такий стримано оптимістично. Більше того, радує нас, дай Бог їй вижити в умовах німецького прагматизму, з її принципової позиції міністерку закордонних справ, яка лідер партії «Зелених», яка мала під час виборів найбільш жорстку позицію по відношенню до Росії і до Північного потоку. Так. Вона вже провела розмову з Лавровим, подивимося, які будуть наслідки цього, але я думаю, що дійсно сьогодні найважливіше найшвидше війти в контакт уже з українською мовою прем'єр-міністром, канцлером Німеччини Шольцем і з новим урядом. Оце є надзвичайно важлива задача. Тим більше, що я скажу, що, на жаль, наші політики, ну, не дуже дружать з аналітикою і системними речами. Ви пам'ятаєте, що у нас народ не знав, до кого бігти під час виборів. У нас навіть мер Києва поїхав підтримати Лашета, лідера ХДС, ХСС. І я завжди кажу, що хлопці, краще займайтеся тут каналізацією, водою і так далі. Якщо ви не розбираєтесь в геополітиці, я прошу, ну, кого біса їхати туди, розуміючи, що скоріше за все ХДС, ХСС програє, значить, а потім у нас будуть створені проблеми. Пам'ятаєте, у нас одна група підтримала Хіларі Клінтон, а переміг Трамп. Потім знову підтримали Трампа, а переміг Байден. Ну, займайтеся українськими справами, не лізьте туди, де ви нічого не розумієте. Тому зараз треба, ну, якби, щоб відкрита, чітка була диспозиція. Більше того, на фоні, слава Богу, що, на мою думку, не переміг Лашет, якого їздили наші політики підтримати, тому що Лашет, якщо я Німеччиною займався, свій час і підручники готував по конституційному праву в Німеччині, і добре знаю німецьку політику, так от Лашет і певна категорія політиків потрапляла в таку категорію, яких називали Путін-Ферштейни. Тобто це від слова Путін і Ферштейн.
розуміти. Тобто, типу, що не з розумінням ставилося до Путіна. І слава Богу, що ці ферштейни путінські не прийшли в уряд. Тому це дуже важливо. Тепер ще одна прагматична річ. На мою думку, і я критикую нашу владу за різкі заяви по відношенню до інших очільників. Тобто ми, наприклад, можемо, політики можуть це говорити, не посадові особи, експерти можуть говорити. Ми не задоволені, значить, позицією Байдена. Да, позицією Байдена, аби вона була категоричніша і так далі. Ну, на мою думку, і піднімати планку переговорного процесу. Депутати в парламенті точно можуть це говорити, бо вони вільні люди і так далі. І коли я чую нас, міністр закордонних справ, чи президент України критикують очільники інших країн, я вважаю, що це неправильно. Тобто статусно, значить, вони повинні шукати вигідні для нас рішення. Не варто. Звичайно, не варто. Не варто. А вона прозвучала, до речі, така заява. Володимир Зеленський сказав, що погроз президента США Байдена про дуже жорсткі економічні санкції в лапках недостатньо, аби зупинити Москву. Ось так він оцінив ці переговори. Дивіться, по змісту він правильно сказав. Ну, це не він точно повинен говорити, на мою думку, тому що йому вести переговори з Байденом, йому зустрічатися і так далі. І ми трошки по статусу нижчі. І по ВВП, і по статусу у світі, тут і так далі. Бути, потрібно бути трішки хитрішим і мудрішим. Звичайно, мудрішу політику. І от я до прагматичності. Тобто я би радив нашим очільникам бути прагматичним. От повертаємося до Східного партнерства. В Східному партнерстві, по великому рахунку, за останні роки були надмалі економічні зусилля по європейській інтеграції України. Значить, нам треба, якщо ми бачимо, ну давайте скажемо, реальність яка є, поки що нема бажання вождів Європейського Союзу розширяти склад Європейського Союзу. Значить, ми тут ці свої, ну треба казати так, як є. Тобто найближчі там кілька років, м'яко скажемо так, да, в Європейському Союзі ми не будемо. Але треба скористатися цими роками. Як скористатися? Зараз вже обговорюється там серйозний проект економічної співпраці для Східного партнерства, особливо для цих трьох країн, Україна, Грузія, Молдова, десь 2,7 мільярдів. Там половина це буде інвестиція в малий середній бізнес, а половина будуть якби гранти, які будуть розігруватися між країнами. Тобто нам треба, умовно кажучи, вибивати гроші, вибивати проекти вигідні. І, ну, наприклад, що би я зараз зробив з точки зору євроінтеграції? Значить, я би зробив максимально європейську митницю. Тобто, щоб країни Європейського Союзу нам допомогли, і, умовно кажучи, ми не рахували з вами, скільки крадуть на митниці. І щоб в нас не продавалися півметра митниці, як зараз це все робиться, всі часи. Тобто, комп'ютеризація, автоматичний прохід митниці – це не малі гроші, але хай Європейський Союз це зробить, і він позбавиться геморою про корупцію на українській митниці, і ми позбавимося геморою, враховуючи ще проблеми митні, пов'язані не з товарами, а й ще з людьми, мігрантами, пов'язані з Білорусі. Таким тобто чином отримуємо і довіру, і співпрацю. Так, так, так? І економіку нашу. І кошти. Тобто я би от вчився тут Німеччини, Франції, Сполучених Штатів Америки, інших країн, бо коли ми критикуємо Байдена, то він про американський політик, а Шольц, напевно, про німецький політик. І ми повинні, ну, ми не зробимо їх проукраїнськими, в тому сенсі, що вони день і вночі будуть думати про Україну, вони все думають про свою країну. Тобто вони мусять бути нашими союзниками, нашими там колегами, соратниками і так далі, та далі. Бути гарантами, в тому числі, нашої незалежності і так далі. Але от мені здається, що всі часи бракувало нам оцього, цієї мудрості, як ви сказали, і прагматизму. Сказав, друзі, да, ми розуміємо, дуже складно, ми хочемо і в НАТО, і в Європейський Союз. Ну, склалась така ситуація, що не всі погоджуються. Але давайте на цьому питанні будувати НАТО і будувати Європу в Україні. Значить, як будувати? От ви нам фінансуєте це, ви заходите з інвестиціями такими-то, ви робите такі-то, в нас постійно відбувається військове навчання, за які проголосувала Верховна Рада. Так, от нам так треба діяти, тобто наша європезація, наш натівський підхід повинен полягати в тому, що країна змінюється і стає близькою до стандартів НАТО, тобто, європейського. Тобто не просто кричати про те, що да, ми хочемо а ми робимо винними, тобто ми мусимо це робити, а ми робимо, от Америка слабо працює, Німеччина слабо, треба підтягнутися. Значить, ні, нам самим треба підтягнутися, розумієш, виконати домашні уроки. Тому похвалю Верховну Раду, я рідко це роблю, я вважаю, що вчорашнє рішення про системні, багаточисельні навчання на території України протягом 2022 року є правильним рішенням. І, до речі, похвалимо, ну, більшість фракцій депутатських груп. Коли я був у парламенті, це в нас серйозне було випробування. Ми взагалі переживали, щоб 226 набрати. Спочатку, де 240 при Кучмі ми набирали, там, чи скількись. Потім
при Ющенко вже більше набирали і так далі. Тоді це було не настільки актуальне питання. Ну і тоді і сильне проросійське лобі було в українському парламенті. Значить, зараз дивіться, 318 проголосувало конституційною більшістю запасом. Це коли там критика на якусь нашу адресу каже: друзі, вибачте. Значить, ну, по-перше, у нас в Конституції написано, що ми проєвропейська, якби про натівсь, проєвроатлантична країна. І виконуючи цей формат, ми голосуємо конституційною більшістю. Але, значить, ну, без ложки дьогтю не обійшлося. От я проаналізував цей список. Ну, зрозуміло, там Медведчука, там Ківа чи кума Путіна, чи партія, ясно, що не дала жодного голосу. Значить, що подивувало мене? Значить, пів фракції Тимошенко, на чолі з Тимошенко, не голосували чомусь. Це для мене, так мати, ну, такий незрозумілий, так мати, симптом. Ну, там, зрозуміло, депутати позафракційні, умовно кажучи, пов'язані з Ахметовим, зрозуміло. Там ще якісь люди, там зрозуміло, а от, скажімо, ну там з голоса пару людей, думаю, можливо, дійсно вони були відсутні, але пів фракції Тимошенко, причому там було як? І відсутні, знаєте, є хитрість така. Значить, ну відсутні, ви карточку забрали, пішли десь, ви відсутні. Значить, ну такий у вас аргумент. Може, а дійсно. Чому, на вашу думку, в чому причина партії, які не проголосували, і депутатів, які не проголосували? Ну дивіться, опозиційна платформа зрозуміла, тобто вона чітко тримається російської, так мати, мантри про те, що ми повинні бути нейтральною країною. Значить, ну це якби путінська версія. Тому нейтральна. Ми маємо боятися реакції Росії, тому що, звичайно, Росія проти того, щоб війська НАТО були на нашій території. Росія насварить, що ми проголосували за навчання з НАТО. Ми боїмося, що насварить Росія, і це вже нонсенс, так, виходячи з тому, що дивіться, ОПЗЖ, вони економічно опосередковано співпрацюють, політично вони їздять туди і т.д. Тут зрозуміло, ну це партія Путіна взагалі, ну от по великому рахунку, якщо проаналізувати системно речі, ну я думаю, що достатньо багато підстав, щоб ставити питання про забор цієї партії. Як в свій час комуністичної партії, ми ж маємо стан воюючої країни з Росією і так далі. І дуже багато речей, які б, ну, інша справа, зараз це складно зробити, бо їх обрали. Це, можливо, вже там по завершенні виборчого процесу треба дивитися, як підходить до цього питання. Але є питання, що партії теж повинні відповідати, і депутати відповідають за це. А по Батьківщині, можливо, теж вони вирішили, ну, я знаю, не псувати відносини з Росією, важко сказати. Ну, для мене це, чесно кажучи, несподіванка. Але я ж кажу, позитив 318. Що це означає? Там дат немає. Якщо ви подивитесь, три додатки в цій постанові. Фактично протягом року на території України для підстраховки української армії майже весь час будуть техніка і військовослужбовці США, Канади, Польщі, Литви, Швеції, того, що я на Угорщини, Румунії, здається, восьми чи скільки країн. І це важливо, тому це що близько 10 військових навчань на рік, має відбутися. Да. Так, і 21 тисяча військовослужбовців Збройних сил України та 11,5 тисяч представників країн НАТО з відповідним озброєнням і технікою. Ну так. Це вже да, це важливо. Це не порушує, коли зразу скажуть, що це військові бази. Ні, до військової бази це не має жодного відношення. Навчання ми проводили ще Бог зна коли, при Кучмі проводили. Просто тоді їх було менше, і вони не були такі чисельні. Але тому це точно буде дратувати Росію, тому що ми пам'ятаємо, що навіть під час зустрічі з Байденом Путін постійно наголошував на тому, що війська НАТО освоюють українську територію, так, і його це дійсно лякає. Ми ну, дивіться, це тут нічого нового немає. І я думаю, що нам тут взагалі би я би, ну як казав класик, нам своє робити. От я чому критикую владу за оці закиди там Байдену і так далі, ми розуміємо, значить, що ми хотіли, щоб вони були більш жорсткішими, і Німеччина, і Франція особливо, і так далі. Ну, Німеччина під час Меркель взагалі, ну, Монкач казала, що любить Україну, але системно співпрацювала з Росією і блокувала всі, але запускали північний потік. Да, всі ініціативи військові і так далі. Тому, але ну, ми цим не допоможемо, коли наш президент буде критикувати керівників інших держав. Ну, треба Офісу президента пояснити, що це не місія президента. Це місія політиків, експертів, громадськості і так далі. Але мені здається, що от кращий аргумент проти застережень Росії, що все треба зробити, щоб Україна відмовилася від вступу НАТО, це, як я кажу, будівництво НАТО, реальне будівництво НАТО. Це соціально захищені збройні сили. Є зараз сигнали у мене неприємні про те, що ну, фактично велика кількість наших хлопців, офіцерів, солдат, які ну, реально в окопах, напередку, значить, ну, фактично одну заробітну плату без доплат, які передбачалися їм і так далі, не отримують. Це треба перевірити, але без соціально захищеної армії нічого не буде. Друге,
Друге, я теж об'їздив практично всі військові частини. Ну, дуже слабо у нас іде все-таки будівництво житла для тих, хто професійно займається. Оце НАТО, да? Значить, нормальні госпіталя, пересувні військові, які, до речі, ми по НАТО, так званими трастами, ми системою трастів співпрацюємо. Багато ці трастів не профінансовані до кінця. Нам треба пробити, не робити заяву, а пробити це фінансування і це вирішить. Тобто ми повинні зробити професійну в перспективі, абсолютно підготовлену, соціально захищену, патріотичну армію. І це найкраща відповідь, якщо ми матимемо натовського характеру матимемо армію, це найкраща відповідь і тим, хто бояться в Європі нашого вступу в НАТО, і це найкраща відповідь Росії, і гарантія того, що ми не будемо рахувати, скільки російських їх біля наших кордонів, хоча це теж треба робити, а ми будемо говорити про те, що ми маємо достатні аргументи, ми разом з союзниками, щоб захистити нашу територію. Тому, підсумовуючи, ще раз кажу, такі зустрічі важливі, але туди треба їхати, ну, якби своїм порядком денним. Тобто, з прагматичними нашими проектами, посилення армії, української економіки і так далі. Абсолютно реальними пропозиціями. Так. А не просто, значить, тобто, з балаканиною, що ми незадоволені. Послухати і сказати, що ми незадоволені. От ми привезли, тобто ми зацікавлені. Так. Чекати, що, пам'ятаєте, колись Порошенко казав, от Макрон прийде, порядок наведе, в нього є план Макрона. Та не треба нам план Макрона, нам треба план України. Власний план. Тобто ми, президенти наші, повинні, як буде план України, то тоді і Макрон, і Шольц, і Байден будуть нам допомагати. А як нема плану України, то чим же вони допоможуть? Ну, ми будемо сподіватися, що під час цієї зустрічі у Брюсселі, яка відбудеться сьогодні, хоча б фрагмент цього плану, Зеленський так буде підготовлений, і дійсно ми отримаємо результати для України. Так. Перш за все, і ще у нас залишається буквально 2 хвилинки. Хотілося б щодо ініціативи подвійного громадянства в Україні поговорити. Будь ласочка, ваша думка. Я от якщо, наприклад, я готовий владі багато що пробачити, значить, тому що некомпетентність, не підготовленість і далі, то подвійне громадянство я вважаю дуже небезпечним і своїх колег. Я в даному випадку, як і професор університету, як людина про конституційне право, яка багато писала і вивчала, значить, я хочу застерегти в цих перших неконституційних дій, оскільки ніякого множинного подвійного громадянства без внесення змін до Конституції не можна прийняти законом. Наша стаття 4 чітко каже, у нас єдине громадянство, а законом про громадянство визначається те, як ви отримуєте громадянство і як у вас його забирають. Тобто можна в законі написати про пришвидшену процедуру отримання громадянства, але подвійного громадянства ніде немає. А оскільки це стаття 4 розділу 1, то щоб внести зміни туди, недостатньо 300 голосів, треба, щоб на референдумі затвердити. Це перша позиція. Друга позиція. Це не така проста процедура, але звичайно. Це було дійсно законно. І коли, якщо у нас є всеукраїнський референдум, хочете ви, давайте винесемо на референдум. Це буде, ну, якби правильно, і це відповідатиме Конституції. Тепер наступна історія. Ну, друзі, значить, ми повинні сьогодні що зробити в системі громадянства? Ми повинні прописати кримінальну і адміністративну відповідальність за набуття подвійного громадянства, хоча б. Не чекаємо тих людей, заробітчан і так далі, які, коли ми не мали в'їзду до Європейського Союзу, які в силу певних обставин в Закарпатті, там, в інших регіонах набули його. То з цим розберемося. Але коли ви стаєте державним службовцем, коли стаєте депутатом, спецперевірка і умова повинна бути така, значить, ви не реєструєтеся кандидатом в депутати. Ви не можете стати посадовою особою, поки ви не вийшли з іншого громадянства. Тобто сьогодні проблема не з подвійним громадянством прийняття для діаспори, а сьогодні проблема, щоб вичистити всіх подвійних громадян, зокрема громадян Росії, із системи влади. Оце завдання номер один. Тому моя підказка владі, що зупиніться з цієї історії, ну це міф якийсь про те, що діаспора спить і бачить, як нам допомогти. Всі, хто хотів допомогти, вже приїхав і допомагає. Ну я вже мовчу про шедну небезпеку, друзі. Значить, а земельне питання? То це дає можливість аферистам зайти, отримавши громадянство, і вони, як громадяни, матимуть право на землю. Я не хочу зараз, нема часу детально розповідати, так. Але такі схеми абсолютно чітко існують. Тобто, небезпека захисту національних інтересів через так званих подвійних громадян, агентів, якщо хочете, інших країн, в тому числі Росії. І друга небезпека пов'язана із можливим використанням земельного питання. Тому пояс референдуму подвійне громадянство неможливо нести. Сьогодні треба зробити все, щоб хоча б почистити від подвійних і потрійних громадян нашу систему влади та місцеве самоврядування. Почули вашу думку. Я вам дякую за цей ефір. Микола Томенко, лідер громадського руху «Рідна країна», був у гостях проєкту «На часі». Обговорили дуже важливі, актуальні на тепер питання. Втім, залишайтеся з ЕКО-ТВ. Тут і далі буде актуально та цікаво.